Наші колеги сьогодні святкують 90-річчя радіомовлення у Львові, що ми їх і вітаємо. І зараз зробимо таку собі колаборацію. Я передам слово радіоведучій Ользі Мельник. І у режимі прямого етеру ми матимемо нагоду послухати одну з розмов, власне, які відбуваються в студії ЮА Українського радіо Львів. Оля, доброго вам ранку! Ми відзначаємо 90 років. Наталю, вітаю! І хочу представити свою гостю, це Ганна Стоцька, заслужена журналістка України, редакторка Львівського обласного радіо 1989-2015 років. Пані Ганно, доброго ранку вам ще раз. Доброго маєте ранку. Нагоду привітатися і з слухачами, і з телеглядачами. Доброго ранку, шановні. Справді, сьогодні це така знаменна подія, це вже історія, ми згадуємо історію Львівського радіо. Не кожне обласне радіо на Україні може поділитися такою датою. 90 років. На радіо тоді ще Львівське обласне ви прийшли у 1989 році. І коли ви прийшли, ваша діяльність на радіо, як змінилося радіо тоді, за ваших часів, коли ви ще там працювали? Ну, на радіо я прийшла випадково. Я прийшла фактично з телебачення, але була перерва 2 роки, оскільки тоді, ну, велику групу журналістів, таких, ну, професіоналів, тодішній генеральний директор просто звільнив за непрофесійність. І от за ті 2 роки я випустила книжку, яка під назвою «Цілющі води Східниці», оскільки це моє таке друге крило. Мій батько відкрив мінеральні джерела в Східниці. А потім була в спілці письменників презентація цієї моєї книжки. І тодішній голова спілки Павло Загребельний каже: «О, вам тепер добре». Я кажу: «Чого це нам добре? А ви вже державні службовці, а я не працюю». І от для того, щоб поновитися в комітеті, я пішла на радіо. Не мала абсолютно ніякого уяви, як робляться ті передачі. На той час, 89-й рік, це була техніка, ну, як вам сказати, наприклад, наш той магнітофон, на якому мали ми записувати програми, він важив, це угорський продукт, біля 4 кілограм. Але мушу відразу сказати, що за тих 15 років, які я була на радіо, я зробила понад 1000 програм. Але десь, може, з цієї 1000, 5 програм – це були студійні, а решта – все на виїзді. І 1989 рік – це було 2 роки до незалежності. І радіо в той час було таким, знаєте, острівцем українськості у Львові. І визріла в мене така ідея зробити свій цикл програм, де би ми задумалися над тим, хто ми, які ми, чого хочемо. І програма називалася «Моя події, факти, імена». І ця програма, мушу сказати, вона прожила 15 років. За той час, як я працювала, жодна програма стільки не була в ефірі. Ну, на той час Тарас Чорновіл, Тарас Стецьків, Орешейка, Ігор Гриню – це все вони прийшли через програму «Події, факти, імена». І що було головне тоді? Це формування української національної свідомості, державного мислення і прислухатися до громадської думки. А громадська думка тоді виражала отакий неспокій, бо це було якраз перед 91-м роком. І я вже згадую собі до сьогодні ту програму, з якою я поїхала на міжнародний конкурс в Крим, в Алушту. Конкурс називався «Україна – рідний край». Повезла я туди розповідь, нарис про таку унікальну особистість Наталію Попович.
яка працювала разом з Юрієм Липою. А на той час, як я вже робила програму, я з нею, власне, познайомилася через те, що я робила дуже багато програм про Юрія Липу. І Наталі Попович було 90 років. Вона була сліпа, але прекрасний читець. Вона декламувала стільки поетів, і на цьому конкурсі наша студія, ця програма, вона зайняла не тільки перше місце на міжнародному, але ще приз слухацьких симпатій. Це так дізнавалося і про Львівське радіо? Так, дізнавалося і про Львівське радіо. Але... Пані Ганно, а якщо ви, як ніхто, ви працювали і на телебаченні, і в газетах різних, і на радіо. Радіо зараз, сьогодні виповнюється 90 років у Львові. Чи зможе зараз радіо, коли є соцмережі, коли є інтернет, мас-медіа, протистояти, вистояти? Чи буде радіо жити далі, на вашу думку? Ой, на мою думку, радіо мусить жити. Мусить жити, тому що радіо – це такий інструмент, ви розумієте, що на радіо головне? На радіо головне – це слово. Але слово має бути найперше емоційне. А тоді вже, після тих емоцій, можна дійти до розуму людського. Розумієте? Коли на телебаченні тільки в перші десь там 3 хвилини тебе оцінюють по зовнішньому вигляду, як ти сидиш перед камерою, а потім уже відбувається якась емоція, а потім аж це вже осмислення. Радіо – це моментально, слово. В кожному реченні, це так колись нас вчили, і так, і я того дотримувалася, має бути логічний наголос. І мені згадується, коли я ще працювала на радіо, наша працівниця Марта Кінасевич. Ви знаєте, вона вела музичні програми. Вона мала такий, по-перше, тембр голосу. І манера її була на радіо, що головне, розповідна. Ти мусиш мати співбесідника як співрозмовника. Це не сухе читання тексту, як тепер, тараторення. Отаке. Згадується мені і Наталія Космолінська на нашому львівському радіо, яка робила мистецькі програми, прекрасні програми Зиновія Суходуба, який, до речі, теж став заслуженим журналістом України, власне, на львівському радіо за свої програми. А як Україна і слухач ширший дізнавалося про львівське радіо? Ну, це були оті конкурси. Спочатку Україна – рідний край, а потім Калинові острови. І я згадую собі, як в 2001 році ми поїхали із програмою «До чистих джерел». Ця програма була про Олену Антонів, першу дружину В'ячеслава Чорновола. Це настільки була цікава розповідь, що після прослуховування до мене підійшли представники з 5 студій України і попросили дозволу переписати ту програму. Ну, це для нас було так, знаєте, приємно, радісно, і вони так пізнавали Львів. Ну, що вам можу сказати, конкурси в 2001, 2002, 2003, 2004 роках, і ми мали дуже багато здобутків на радіо на той час. Як вам вдавалося знайти тих героїв, щоб подати так, щоб слухати? Кожна ваша програма, які я слухала, вони торкалися душі. Так, були люди, які, ну, знаючи мене ще з телебачення, просили, а зробіть про мене програму. Не лежала в мене душа до них. І ви не робили? Не робила. Ви розумієте, повинен бути контакт. Я пригадую, що я дуже довго добивалася дозволу зробити передачу про Людмилу Дашкевич. Це шістидесятниця, її називали шкарпетниця, бо вона в'язала шкарпетки і висилала всім
на засланні. І ви знаєте, коли я до неї прийшла, нарешті дозволив пан Ташкевич мені, ми стояли 3 хвилини біля порогу, і ми вивчали одна одну. Вона повинна була довіряти мені як журналісті, а й мені вона повинна була сподобатися, що це моя спорівнена душа. І програма вийшла настільки емоційна, розумієте, мусить відчувати журналіст свого співбесідника. Ну, як я шукала своїх героїв? Своїх героїв шукала я, як би вам сказати, по тому, що вони, я повинна була з ними десь розмовляти на рівних. Наприклад, коли ті люди, які були вивезені, і вони казали, а ви знаєте, а ми от на дорозі Абакан-Тайшет в Красноярському краї, ми втратили стільки-стільки-то людей. А я кажу, на 365-му кілометрі я там була, я звідти починала. Я починала із Сибіру, із Казахстану. Передачі про Ольгу Ільків, про Ярославу Заневчик. Далі, це такі були люди, знаєте, про які хотілося розповідати. А потім... Але зараз, пані Ганно, дуже, на жаль, наш час підходить до завершення, але ж все-таки радіо, вже як ви на початку програми сказали, що це є слово. Передати, щоб торкнулося душі. І ми зараз маємо нагоду, я вітаю вас насамперед, дякуємо за те, що ви прийшли з 90-річчям Львівського радіо, Львівського обласного радіо, тепер ми Українське радіо Львів. Зокрема, вам дякуємо за вашу роботу. І ви маєте теж нагоду привітати усіх і побажати, що би зараз радіо потрібно було, щоб чули і наші слухачі, і телеглядачі. Ну, вітаю, звичайно, і колег своїх, і тих всіх прихильників Львівського радіо. А що би я побажала? Взагалі, радіо, різноманітності жанрів. Це не тільки інтерв'ю. Бо зараз ці програми і на телебаченні, і на радіо обмежуються інтерв'ю. Наразі це так. Дякуємо, пані Ганно. Нагадую, що у нас була Ганна Стоцька, заслужена журналістка України, редакторка Львівського обласного радіо 1989-2015 років. Дякую вам і, Наталю, тобі слово. Дуже дякую вам, Олю, за цю розмову. Бачите, ми послухали трішки історії, вникнули в те, як формувалося радіоефір у нашому місті. Бачите, цікаво так все відбувається, цікаво послухати очевидців і людей, які цим займалися. Ще раз вітаємо усіх причетних до цього свята і дякуємо за те, що ми маємо змогу слухати радіо. А вам, дорогі телеглядачі, з такої нагоди хочу прорекламувати, щоб ви слухали Українське радіо Львів, наші колеги роблять теж, як на мене, класний контент, який буде для вас дуже і дуже цікавий.